Привіт усім, я Собчук Олег, фронтмен гурту Sky, і хочу щиро привітати кондитерську компанію Lucas з днем народження. 22 роки, дата серйозна. І ще бажаю, ще раз так, 22, як мінімум, смачного, солодкого, класного життя. Процвітайте, будьте здоровенькі і щасливенькі, і смачненькі. З днем народження! Лукас, я від усього серця вітаю ваш колектив з днем народження, вашу прекрасну компанію, бажаю процвітання, ще більше клієнтів, ну і дякую вам за нашу співпрацю, ви просто неймовірні, у вас неймовірний смак, це в прямому і в переносному розумінні цього слова, і ви справжні експерти солодких почуттів, процвітання, добра, злагоди, здоров'я, будьте найкращими і давайте продовжувати створювати неймовірні, найромантичніші і найталановитіші проєкти. Обіймаю, цілую ваш Григорій. Смакота. Всім привіт, дорогі наші. 22 роки. Це дуже круто. Це просто нереально. Ми всіх вітаємо з цим чудовим святом, всю компанію Lucas, всіх, хто працює і ще буде працювати. Робіть наше життя солодким. У вас це дуже круто виходить. Дякую. Вітаю. Ви неймовірні. 22 роки працювати, розвиватися, дарувати насолоду. Повірте, і далі все буде добре для вашої потужної команди і для людей у багатьох країнах, які чекають на цукерочки від Lucas. З Lucas все буде солодко. Люблю вас. Самий сладкий, самий нежний Lucas, з днем рождения. Пускай у тебе все получается. Усім привіт, я Тоня Матвієнко. Як бачите, полюбляю солодкі, особливо ваші солодощі. Але як же ж без смачненького в цьому житті? Я вам всім бажаю, щоб ваше життя було прекрасне, здорове, щоб ви були всі усміхнені і процвітання вашій фірмі Lucas. Спасибі. Я побігла вам. Уважаемый Lucas и вся его команда, искренне от всего сердца поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам колоссального развития, движения только вперед, расти, развиваться, наслаждаться процессом, накормить сладостями весь мир, радоваться вашим неудачам, потому что они делают вас только сильнее, двигаться в сторону инноваций и быть счастливыми. У вас все еще впереди, только вперед, сладости во весь мир. Обнимаю вас крепко.